У двох теплицях загальною площею приблизно 5 тисяч квадратних метрів господарства в селі Копистин Хмельницького району вирощують огірки. Це німецький сорт Яні, стійкий до хвороб та невибагливий до сонячного світла у порівнянні з іншими сортами. І не тільки за це обрали для вирощування саме Яні, каже працівниця господарства Тетяна Шаран. Він хорошо зберігається. Він довго зберігається і смакові якості його кращі, ніж навіть у корнішона. Він солодший. Тетяна каже, огірки – екологічно чиста продукція. Вирощують їх методом гідропоніки. У горщики з мінеральною ватою разом із теплою водою додаються калій, кальцій та всі необхідні рослинні мінерали без додавання хімічних препаратів. Да. Так, вони екологічно чисті, не оброблені ніякою хімією, в них біозахист, і ми їх купляємо додому своїм дітям і самі їмо. В двох теплицях працюють 5 працівниць. Кожна за зміну виконує свою норму збору огірків. Я за свою зміну в сонячну погоду збираю тонну 200 кілограм, тонну 400 кілограм. Якщо хмарно, то менше – 500 кілограмів, 400. Звичайно, дуже багато треба вкласти праці, сили, енергії, щоб все цвіло, пахло і рясно плодоносило. Теплиці обігріваються від ранньої осені і майже до кінця весни. Для опалення використовують дерев'яні тріски вартістю 1200 гривень за тонну. У місяць таких трісок може знадобитися в холодну пору 200-250 тонн. Підігрівають і воду для живлення рослин. У цих теплицях постійно підтримують вологість повітря, однакову температуру 22-23 градуси тепла і подачу води до рослин крапельним способом. За рік тут двічі збирають урожай, і він становить приблизно 300 тонн огірків. Минулого року в цю пору огірки продавали по 40-45 гривень за кілограм. Цього року вимушено знизили ціну до собівартості, бо ринки зачинені, а супермаркетам не потрібні десятки тонн огірків, нехай і екологічно чистих. Та й в такі магазини в час карантинних обмежень ходять не всі на закупи, каже власник тепличного господарства Василь Міракін. Люди стараються менше виходити з дому, і все ж таки споживання, особливо там екзотичних фруктів, овочів, воно зменшилось. За його словами, господарство працює не в збиток, та зазвичай у цій порі свіжі огірки продавалися жвавіше. Цими днями перед Великоднем із овочевих складів у Хмельницькому чи не найбільші поставки в торговельну мережу овочів та фруктів за весь час карантину. Щоб і надалі не втрачати продукцію, яка швидко псується, налагоджують іншу систему реалізації. Огірки та імпортовані фрукти доставлятимуть машиною на замовлення жителів будинків. Замовлення збиратимуть голови СББ або ж інші мешканці, щоб покупці не переносили руками можливі віруси, городину і фрукти пакуватимуть в прозорий матеріал. Пробна реалізація таким способом вже відбулася, каже Василь Міракін, та додає, для тих, хто перебуває на суворій самоізоляції, така доставка – вихід із ситуації. Ми плануємо вже фактично до кінця місяця розпочати доставку здійснювати наших свіжих фруктів, овочів, в першу чергу у саме вітчизняного продукту і саме нашої продукції, яку ми вирощуємо в нашому тепличному господарстві. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.